Пане Андрію, а якщо все-таки припустити, що Кадиров помер, як довго це можуть тримати в секреті? І чи будуть тримати? Ну, звичайно, тримати будуть до тих пір, доки не затвердять, хто ж буде наступником. Я тут з двох сторін хочу підійти. Ну, по-перше, як економіст маю сказати, що Чечня не є настільки важливим суб'єктом в самій Російській Федерації з економічної точки зору. Вона є, скоріше, отримувачем федеральних ресурсів для того, щоб демонструвати найвищий рівень лояльності і силової підтримки режиму. Бо насправді по рівню розвитку, економічного розвитку, це регіон відсталий. В декілька разів нижчі доходи населення, великий рівень безробіття, нерозвинута промисловість, хоча дуже часто демонструють саме Чечню як один з нафтових регіонів. Він навіть серед російських регіонів, там більш ніж 20-й по видобутку нафти. Тому з економічної точки зору це точно не коріння російського потенціалу, російської сили. Чому ж так багато уваги приділяється? Саме тому, що це один з тих регіонів, який теоретично може стати драйвером розвалу Росії серед парад суверенітетів, допомагаючи зараз елітам російським, які національним елітам, які прагнуть самовизначення в як нові країни на теренах Росії, в Російської Федерації, яка рано чи пізно розпадеться. Маю сказати, що там одна з найбільш підготовлених опозицій, які, звичайно, не знаходяться зараз на території Росії, а в Верховній Раді проголосовано створення парламентської комісії з питань взаємодії з національними елітами. І я сподіваюся, що саме там ми побачимо один з драйверів якраз створення Ічкерії як незалежної країни в майбутньому. І це все, звичайно, розуміють і в Росії. І, звичайно, тому там будуть робити все можливе для того, як Бога далі тримати Кадирова живого, мертвого, в комі, як завгодно, але наче лідером цієї республіки. Щодо того, що Пісков не сказав, можливо, вони теж чекають просто якоїсь офіційної остаточної інформації з цього приводу, що побіжно теж підтверджує, що дійсно у Кадирова може бути проблема зі здоров'ям, просто в Кремлі поки не готові сказати, наскільки ці проблеми серйозні і дійсно, чи живий він, чи мертвий.